всім величезний привіт. Я вирішив вас взяти з собою на закупи. Подивимось, чи які акційні ціни на продукти в магазині Сільпо. Я це алоє ніколи не їв, листя алоє. Але треба подивитися в інтернеті, як воно готується. 100 гривень штучка. Кучка, а в кучці одна штучка. Я всіх радий вітати на своєму каналі. І мучитись позручніше, я думаю, буде цікаво. Так, а оці мандарини смачні чи не смачні? А, і по 50 гривень. Я візьму їх. Добре, візьмемо мандарини. Якраз мене привітали і сказали, що візьми, Віталік, собі мандарини. Так що візьмемо мандарини. Так, давайте наберемо, всі купують, і я візьму теж. А, до речі, сказали, що смачні, як написано, не дивлячись на вигляд, все одно вони смачні. Так, я там все залишив, і рюкзак, і все на купу. Сподіваюсь, будуть солодкі. Ой, я тут вже все. Тут вже всі, так? Так, треба переглядати. Ой, ті вже теж все. Пам-пам-пам. Так, я мандарини взяв, по 50 гривень дуже хороша ціна, але я взагалі-то прийшов, знаєте, за чим? Я прийшов за лавашом, я хочу лаваш. Зробити лаваш вдома смачний на тому, на сковорідці гриль, і зараз будемо щось купляти. Так, у мене, бачу, салата нема зі знижкою, да, з наклейками, ну добре. Оці смачні, файні салати. Але деколи ще клеють наклейки 25-50%. Ну добре. Щось я там копчене ще маю. О, я хотів банани, я забув, бачите? Я візьму ці банани, я їх дуже люблю. Замість цукерок зараз. Вони по чіпси бананові по 55 гривень. 200 грам. Хай буде. Так, це на кіношку. Замість цукерок, бо не можна стільки цукру вживати. Так, далі у нас по курсу багети. Так, картопля по... Ого! А що ж таке з картоплею? Картопля по 34. Мита. А брудна? Картопля. Де ж картопля? Картопля сітка 23. Картопля гранада для смаження 30. А де звичайна для людей картопля? А ось 21 гривня. Картопля, цибуля, не бачу на цибулю, цибуля Марс, це фіолетова, а така цибуля скільки, редька, часник, добре, так, хліб мені не треба, я багети візьму, до речі, залишайте свої коментарі, а, лаваш мені треба, лаваш. А де самі прості лаваші? Ось ті, да, по 28. Ось ті. По 28 прості. Хоча і не сильно ціна відрізняється. 27. А де ж самі простенькі? 22 гривні розібрали. Ну добре, візьмемо ось ці. Подивіться, нема нічого смачнішого, ніж за свіжий французький хот-дог. Господи. Багет. 32. Боже, він ще гарячий. Крафтяр подовий софіївський. Це який? Оцей софіївський багет, чиабата. Чому? А де ж мої? Отут, напевно. А що, акція вже скінчилась, да? Акція скінчилась. Я ж їх брав по 28 чи по 27, ну добре. Крафтяр подовий софіївський, чиабата, 28 багет. Оце якийсь по 29. Багет чиабата. Ну, це хай буде. По 29. Вони ще такі тепленькі. Самий смачніший хліб. Ой, і тут така вже... Ні, це нормально. Вони такі липкі, що я мусив відкривати салфетку. А я не зважу. Чому? А я не зважу. Ходіть зважимо. Так, це сюди. Ходіть зважимо ті мандарини. Поїхали. Так, мої мандарини вийшли на 113. Скільки там?
Можна ще раз піти взяти. Якщо будуть смачні, візьму ще потім більше. Так. Пішли, ходіть далі. До речі, ми з вами не були на спеціях ніколи в Сільпо. Давайте подивимось, які спеції. Тут, до речі, дуже великий вибір. Усього-усього. Ванілін по 8 гривень. Ну, це ванілін. Не ванільний цукор, а ванілін. А ванільний цукор ось по 3 гривні є. Це повна чаша. Ось це я купую. Стараюсь купувати по 4 гривні. Банківський рахунок трошки дешевше буде, якщо з банківським рахунком. Такий купував на давно, на Пасху. Теж ця сама фірма. А що це в нас таке? Начинка макова. 50 гривень. Мені треба? Ні, мені не треба. Так, ось розпушувач по 2,20. Теж повна чаша, це власна марка Сільпо. Так. А дивіться, приправка розкрутилася. Хороша фірма така. Дуже хороші в них приправи. Я скільки раз брав, я в них переконався. Так, в них і дуже цей великий асортимент. У вас щось впало. Це теж приправка, да? Ектор. Ну, вона трошки дорожча. Ну, рекламу ж треба Ектору заплатити. Тому вона дорожча. А ось ця Каміс теж мені дуже подобається фірма. Там усього такого багато. О, оця. Оця дуже смачна приправа, сушені помідори з чесником та базиліком. Вона коли зі знижкою, я завжди їх купую. Приблизно вона в такій ціні теж зі знижкою. Насіння куміну, суміш перців. Дивіться, тут ось така ще цибуля рібчата, гранульована. Теж хороший штучка. Так, прованські трави. І ось ця новинка, стерилізовані парою прянощі. По 15 гривень зараз. А ось цю приправу я завжди пам'ятаю, матуся робила смажену курочку. І ось ця вегета, я завжди пам'ятаю, так і в мене перед очима. Якщо вегета, значить вдома смажена курочка. До речі, вона зараз зі знижкою 14 гривень. Дріжджі від премія, це також власна марка Сільпо. 100 грам, 22 гривні. Ну хоч ви будете знати, що це непроіграшний варіант дріжджів. Ну, хоч будете впевнені, ось так краще сказати. Фу, мені дуже жарко, тут стільки багато людей і дуже сильно натопили. Так, добре, хоча на вулиці, бачите, знов вернулися, звідки прийшли. Добре, ходіть далі. Хоча на вулиці, а я вам хочу сказати, що потепліло, це добре. Так, нам щось ще треба до лаваша. Соус. Сир я маю. Ну, все одно подивимося на сир. Так, по 33 гривні. Маздам по 40 гривень. Гауда від премія. Так, по 39 кому горіховий. Ну, я маю сир, я не буду купувати. По 27 найдешевший. Пирятин, король сирів. Смак пряженого молока. До речі, смачний цей сир. Так. І що ж я вам хотів показати? А, сказати хотів, що звертайте завжди увагу на ось ці наклейки. Якщо товар в акції, якщо жовтий цінник, і ще плюс ось така наклейка, 20, там 35, я бачив, 50% – це зекономлені гроші, теж добре. Так, помело. Це моя бабуся так завжди казала, помело. Помело. Так, що тут по сирам? Я ж хочу показати вам найкращу теж знижку. Ну, в принципі, я це відео, яке було попереднє, я показував сири, але бачу, що вже з'явилось нове. Дивіться, яка хороша теж знижка на ось цей сир. І, до речі, тут не 100 грам, тут, здається, 150 грам. Де вага? Де ж вага? Тю. 150 грам. 80 гривень, а я купував, тут же такого немає. А, ось він. Дуже хороша знижка. Я купував за 94 гривні. Майже 50% знижки. Ну, він так і коштує, він дуже смачний.
А це про те, що я вам і казав, бачите, був 200, зараз 150 гривень і ще знижка 40%. А було б 50, взагалі б за 75 гривень вийшов би ось цей сир. Ну, в мене сир є, а так би я б взяв. Тут вага 250 грам, дуже добре. Бачите, як добре деколи частіше на відео десь. Камамбер взагалі смачний, а в них був за 100 гривень і я не взяв ось цей камамбер. Ось цей був зі знижкою, ось великий він, брі. І я тоді не взяв, забувся, знімав відео, 100 гривень треба було взяти. Ну, тепер я, бачите, з візком ходжу. Тепер ходжу з візком, щоб нічого не пропустити. А, тут 100 грам. 100 грам, я думаю, пластиночками. Я звернув наліво, тому що не часто буваю в цих рядах. Дуру по 57 гривень. Ось такі нові дуру, медове. Боже, як воно класно пахне. І ось таке мелодору, молочні протеїни. Ну, це пахне звичайним, а ось це взагалі супер. А ось таке дору по 43 гривні. Цвітіння вишні, це сакура, да? З органічною добавкою. По 43 гривні. О, за це мило я вам казав. Якщо ви ніколи не пробували ось це мило, візьміть обов'язково. Це дору, а гліцеринове. І, до речі, це не 100 грам, тут 150 грам. Зараз воно за 33 гривні. Візьміть, не пошкодуєте. Надзвичайно круте мило. Дуже хороше. А ви знаєте, я вам поганого не пораджу. А що це таке? А, це вполіскувач. Ясно, добре. Ходіть, прийдемося по тому ряду. Так, до речі, по 11 гривень фріскіс для пухнастиків. Зверніть увагу, на сьогоднішній день 11 гривень – це хороша ціна для котячків. Так, і сухі тут щось я, да, бачив. Клуб 4 лапи по 55, ну 56. І, до речі, з різними смаками, хороша знижка. Вага 300 грам. Так, мене просили, щоб я і песикам показував. Дивіться, який клуб 4 лапи. Корм для собак, качка-індичка, 16 гривень, ось такий пауч, і тут ще ось такий є по 32 гривні, 150 грам, це вже більша консервочка, теж смаколики, оптімел самий найдорожчий, мабуть, 23 гривні. Пам'ятаєте калгон? Я пам'ятаю, як з'явився калгон, почали всі купувати цей калгон. Хто купує калгон? Це для пральних машин, таблетки. Не для прання, а для пом'якшування води. Дивіться, тут 30 таблеток, 234 гривні. Хто купує калгон, скажіть? Його варто купувати для пом'якшення води чи ні? І ось такий, порошок ось цей купували всі. Ну він такий дорогий, 159 гривень, це рахуйте без знижки. А ось сарма, засіб для миття посуду, Washing Free, це не сарма. А де Washing Free? Не бачу, немає. Сарма 51 гривня. Morning Fresh. Оцей я не брав, але писали, здається, що він хороший. Це не нашинський. 450 грам. Ранкова свіжість яблука. Morning Fresh Apple. Напишіть, хто купував, як він в користуванні. 50 гривень. Дивіться, був 90. Цікаво, як він справляється своєю роботою. Так, деколи цікаво походити по тих, як знаєте, на стежках. По тих стежках, коли ти ще не ходив. Тут якісь аромафузори. Так, добре. Ходіть сюди, зайдемо. І підемо далі на продукти дивитись з вами. Теж якесь нове мило. Дивіться, який великий Activex. Ось такий 57. 300 грам, да? З дозатором пляшка. А ось такий великий 700. 139. І Сейфгард є. Але дорогий. 190. Ой, 119 гривень. Ну там уже ж 400 грам. Це так як дві приблизно, да? Таких. Це й без знижки. Ой, а тут дуру багато всякого, дивіться. І авокадо, і сакура, і оранж. Ну, це ми знаємо, мінерали і кокос. Так, що з зубними пастами в Сільпо?
Хтось хотів подивитись чи що? Бо, бачите, жовтих цінників майже нічого нема. Оцей дентал завжди в них часто в акції по 33 гривні. По 35. Дивіться, я щось таке знайшов. Формен. Так, L'Oréal. Зволожуючий крем проти недосконалості шкіри обличчя. Крем для обличчя, що містить натуральний вулканічний мінерал та саліцилову кислоту. Зволожує шкіру, матує та сприяє зменшенню появи чорних цяток. 500 гривень. Хай Бог милує. А це що? Так, а це L'Oréal Paris Energetic зволожуючий крем для догляду за шкірою обличчя проти ознак втоми. Дайте мені 2. І 1000 гривень нема. Дивіться, тут такі цікаві креми для рук Нівея. По 105 гривень зі знижкою. Ну, а так, а ці звичайна ціна 86 гривень, вони усюди 86 гривень. Ой, така велика. Це хто дійсно так полюбляє. До речі, зараз Гімалая у всіх майже магазинах. Це Індія йде. Крем для обличчя та тіла. Дуже хороша. В Індії вона дуже сильно популярна. Я дивлюсь з Індії блогершу. Ну, Ютуб так нас називає. Ось, і я вже в Ізраїлі був, це одна моя з мрій виконалась. Да, тепер не знати, коли в Ізраїль. От і хочу в Індію, тепер моя наступна мрія. Дивіться, 189 гривень, а патчі для шкіри навколо очей. Гідрогелеві патчі, в упаковці 60 штук можна взяти. Так що дивіться, дівчата. Навіть є маски по 14 гривень. Тканеві маски з алоє. Найбюджетніша олія – це ось ця. 53 гривні – це їхня марка, премія соняшникова, рафінована. 53. Ну і все, в принципі. Це саме найдешевша. Так. Там дитяче харчування. Ух, які гарні. Тут чай заварюється, да? Тут же чай заварюється, ж правда? 1000 гривень. Ну, я скажу, що в Індії можна... Воно ще ситочко має. Можна з Індії такі перевезти. Коли буду в Індії, обов'язково куплю. Так, добре. Ух ти, дивіться, які гарні. Надзвичайно круті. Ого, не витягну. 139 гривень. До речі, це ексклюзивно Сільпо. Дивіться, який працівник Сільпо. Це ж працівники? Чи хто це? Крутий стакан, звісно. На каву, так, знаєте, хто бігає на роботі, каву п'є. Але стакан неправильно. В свою смачнішу, як не крути. Неправильно ж, да? Чи як? А, правильно, то ж так задумано. Ось ця назва. Так, да, ось так же ж воно має бути. В свою смачніше, як не крути. Чашку. А до речі, тут різні-різні візерунки. Оця мені сподобалась. Красива. Так, зараз знову щось впаде. Тут є ще космічно щось. Теж цікаво. Бачите, Сільпо. Так, да, всі йдуть до гори ногами. В свою смачніше, як не крути. Чашка для кави була 249, зараз 40 гривень. Це яка? Оця? Вона зараз 40 гривень? Точно, дивіться. Там ще блюдце йде. Чашка для кави плюс блюдце. Дивіться, 40 гривень. Ось така гарна. На еспресо. А ну. І що мені робити? От чого я сюди підходив? Так. Це сюди. А блюдце теж таке. Дивіться, яке гарне. 40 гривень. Але я не буду купувати. Мене є. Так, ходіть. Якраз ми на каву. Про каву згадали. Подивимось, що... Ні, це не кава. Подивимось, що по каві. У Сільпо. Людей дуже сьогодні багато. Не знаю, коли загружу відео. Але сьогодні неділя, да?
чи що сьогодні. Так, карт нуар. Карт нуар. 179 гривень. Дивіться, в такий Монарх Інтенс вагою 400 грам. Можна за 214 гривень придбати. А величезну Нескафе Голд 310 грам, 330, ну 329. Я не знаю, що це за кава така, ну ніби Італія, 250 грам. Натуральна смажена мелена еспресо. Арома Голд. А давайте з кави на щось міцніше подивимось. Я хочу подивитись, я тут купував одну штучку. Ось вона. Вони подорожчали. А, вони не... Що, вони подорожчали? 360, 460. Ой-ой-ой. Дві одиниці. Все, акція скінчилась. Треба було зразу брати. Дуже смачний ось цей. Пуціні. Звичайно, смачний коктейль апельсиновий. Я брав персиковий, мені щось не дуже. А от апельсин, оранж, мандарин. Дуже смачний. Да, от і все. А більше аналогу я не бачив ніде. Ніде нема аналога подібного. Ось що є, будь ласка, такий самий, тільки 149 гривень. 149 гривень, мацюпонька. Ну, це бавитись таке. Ну, все тоді. Ось уявляєте. Я розчарувався. Очень жаль. Очень жаль. Ну, добре. Мартіні зі стаканами, зі швепсами. Набір 319 гривень. Я надіюсь, ви допили свої шампані і доїли олів'єшки. Артемівський розкуповують. 179 гривень. Зі шматочками кокосового желе. Це не хохри-мохри, щоб ви розуміли. Так, зі шматочками кокосового желе. А що, воно все однакове? Дивіться, ментос. Так, apple soda, напій зі шматочками кокосового желе з яблучним смаком. Ви собі... Я знаю цукерки ментос, ну водичку ментос я не знав. Добре, я йду на касу. Я йду на касу. Щось я втомився. Це ви відпочиваєте. Надіюсь, себе в позі лотоса. Добре, всім пока. До зустрічі.